Добрий день, шановні колеги та Да. колежанки. Ми розпочинаємо, точніше сказати, продовжуємо навчання в міському проєкті Академія професійної майстерності. Усім дякуємо, що берете участь у векторі номер 1 мистецтво управління та лідерство системні підходи. І я хочу надати слово пані Ірині Святченко, нашому директору Маріупольського центру професійного розвитку педагогічних працівників. Будь ласка. Дякую. Доброго дня, вельмишановні колеги. Дуже приємно, що ми маємо таку нагоду періодично зустрічатися. Прикро, що в онлайні, але тим не менш побачити один одного, пожартувати, згадати минулі колишні часи і, звичайно, що помріяти про майбутнє. Ви знаєте, колеги, коли ми розпочинали цей проєкт Академія професійної майстерності, то було багато суперечливих моментів. Конфліктів я не побачила, але якісь такі позиції, нащо, для кого, чи буде з того зиск, чи буде дійсно він відповідати запитам наших керівників, наших педагогів. І я втішена тим, що мої коліжанки підхопили ідею, взялися, закатали рукава, як то говориться, і тепер їх навіть не зупиниш, бо перший вектор змінює другий, другий, третій, і так воно йде по колу. Ви знаєте, сьогодні тема, яку наша вельмишановна спікерка буде висвітлювати, я думаю, що вона завжди була актуальною, а сьогодні, мабуть, не менше. Ось, то дякую вам, колеги. Рада вас бачити. Вдячна спікерам і моїм колегам, які залучають вас, а ви зголошуєтесь доповісти про свої ідеї, про свій досвід. Сподіваюсь, що ви не пожалкуєте про той час, який проведете з нами. Гарного дня, плідної роботи і найшвидшого нам мирного неба. Дякуємо, пані Ірино. Тема нашого сьогоднішнього заняття дуже актуальна. Суперечності та конфлікти в роботі керівника, деякі аспекти конфліктології, які причини виникнення конфліктів, як їх вирішити, чи яку користь відшукати. Думаю, що всі погодяться, що своєчасне нерозв'язання конфліктів може привести навіть до соціальної напруги у суспільстві, викликати появу гострих суперечностей, надзвичайних ситуацій, надзвичайних подій, що загрожуватимуть безпеці. Конфлікт не варто розглядати як відхилення від нормальної поведінки людини, адже це вид спілкування, в основі якого лежать суперечності сторін. Протягом всього життя між людьми постійно виникають розбіжності і суперечності, що нерідко переростають у конфлікти. Щоб уникати конфліктних ситуацій, варто шукати різні способи розв'язання та профілактики конфліктів, ретельно їх вивчати, досліджувати і діагностувати. На цьому занятті спікерка, директорка Маріупольської загальноосвітньої школи номер 54 Тілініна Тетяна Володимирівна розкриє зміст та природу конфлікту, його структуру та надасть методи діагностики та форм завершення конфліктів. Будь ласка, пані Тетяно, вам слово. Дякую, Олена Степанівна. Зараз. Вітаю, шановні колеги. Приєднуюсь до привітань наших колег шановних, і щиро дякую, що знайшли час, особливо тим, хто перебуває в Україні після чергової безсонної ночі. Тримаємось, бо все буде Україна, а ми разом до перемоги. Перед початком нашого діалогу, а я сподіваюся саме на вашу активну участь, прошу, у кого є можливість,
у зоні доступності приготувати аркуш паперу. Нехай це буде любий аркуш, якщо навіть серветка, або той, що вам зовсім не шкода. Просто дотягніться до нього і хай він лежить поруч. А ми починаємо. Ми з вами живемо і працюємо в сфері освіти. Потужний рухливий механізм, який забезпечує функціонування освіти, це взаємодія, а значить спілкування. Спілкування в ідеалі це, звичайно, воно у нас продуктивне, професійне, конструктивне, партнерське, мирне. Але там, де є спілкування між особистостями, плануємо ми чи ні, обов'язково присутність конфлікту. Повторю за Оленою Степанівною, мабуть, ми використовували однакові джерела, що конфлікт не має бути розглянутим як відхилення від норми, бо це вид спілкування, в якому лежать суперечності сторін. Підслухала ще одну влучну фразу: якщо у вас у житті немає конфліктів, перевірте, чи є у вас пульс. Виникають питання, як реагувати на конфлікти, як ними управляти, і головне, як з них правильно виходити. Процитую Рональда Рейгана: мир – це не відсутність конфліктів, це здатність залагоджувати конфлікти мирним шляхом. Про що ми будемо говорити сьогодні, ви бачите на слайді і почули в анонсі. А розпочнемо з визначення поняття конфлікт. Визначень, які дають науковці різних сфер, і політологи, і соціологи, і психологи, дуже багато. Спробуємо і ми з вами. Кожен з нас чимало втратив, але що з нами залишається, це наш життєвий та освітянський досвід. І тому запрошую саме до співпраці. На екрані ви бачите QR-код у чаті. Юлія Валеріївна допомагає, з'явилось посилання, за яким ви можете перейти для того, щоб відповісти на одне, продовжити речення. Конфлікт – це одне слово або декілька слів до трьох. Слова, які асоціюються з вами у вас, коли ви чуєте термін конфлікт. Давайте створимо хмару слів разом. Так, зараз я, щоб ми бачили, що у нас буде. Так, это тільки тут вкладочка одна мені заважає. Верхня вкладочка прикрила мою Стрілочка сторінку. вниз, пам'ятаєте, Ні, ту натискали? я опустила, а тут ще конференція записується і вийти з конференції, і я не бачу. Так, щоб мені зайти до свого посилання, перейти у іншу закладку. Зараз спробуємо по-іншому. Прийдеться переходити між закладками, бо не бачу. Демонстрація екрану. Оце. Вибачте, тому що не можу перейти за. Так видно. О, дивіться, дякую вам за активність, шановні колеги. І ми бачимо це і розбіжності, і суперечності, протистояння, різні інтереси, різні погляди, непорозуміння, сварка, напруга, суперечки, суперечності. Найчастіше зустрічається слово суперечка. Да, суперечка. Дякую, приєднуємо ще слова. Дякую. Тобто розуміння того у педагогів є, що таке конфлікт ми маємо. Тепер я буду переходити за цим.
Тетяна Володимирівна, вам чимось допомогти? Так, я тут, виходить, планку ж верхню не видно, і я тепер брожу по цих. Переходити приходиться у інший спосіб. Поки ви переходите, зато ми всі побачили, які визначення були, побачили дошку, все чудово. Так, ну повернулась, видихаю. Тобто і за вашою допомогою, і за допомогою домашньої заготовки ми бачимо, що конфлікт у перекладі з латинської це зіткнення. Зіткнення. Зіткнення протилежних інтересів, думок, поглядів, крайнє загострення ситуації. Тетяна Володимирівна, вибачте, повноекранний режим не зробила. Вже хай буде і вже. Так, добре видно. Слайди великі. Як Юлія Валеріївна навчила, повноекранний режим. Конфлікт, переклад з латинської, зіткнення, крайнє загострення суперечності, відсутність згоди між двома чи більше сторонами. Якщо конфлікт асоціюється з агресією, погрозами, суперечками, ворожістю, то потрібно зазначити, що, по-перше, це руйнівне явище завжди небажане, і, по-друге, слід його негайно вирішувати. Пропоную меседж: конфлікт – прогнозоване явище, схильне до попередження та регулювання. А як це робити, то вчиться наука, яка називається конфліктологія. Конфліктологія – система знань про закономірності і механізми виникнення і розвитку конфліктів, а також про принципи і технології управління ними. Об'єктом конфліктології є конфлікти в усіх формах їх прояву, а предметом – тільки те загальне головне, що визначає процес виникнення, розвитку і завершення будь-якого конфлікту. Основні принципи конфліктології ви бачите на поточному слайді. Це ідентифікація конфлікту, аналіз причин конфлікту, пошук рішень і, важливо, оцінка рішень. Часто поштовхом до конфлікту є конфліктогени, тобто слова або дії, які розпалюють або розбурюють конфлікт. Вони посилюють емоційне напруження, породжують бажання захищатись, провокують у відповідь нові конфліктогени, тобто діють як конфліктний ескалатор. Наведені декілька прикладів конфліктогенів, які мають іноді місце в управлінській, на жаль, діяльності керівника. Ну, по-перше, пряме негативне ставлення. Що мається на увазі? І неконструктивна, недоречна критика, категорійний наказ, погроза, звинувачення або, наприклад, сарказм. Менторське ставлення – це не про менторство. Менторство – це як спосіб вирішення конфліктів. А менторське ставлення – це значить категорічні безапеляційні оцінки, нав'язування порад, навіть тоді, коли їх ніхто не питає. Порушення етики. Тобто ігнорування при спілкуванні, перекладання відповідальності і пошуки крайнього. Також конфліктогеном може бути нещирість та нечесність, поблажливе ставлення керівника і, звичайно, вихваляння. Як результат руйнівної сили конфліктогену складається конфліктна ситуація? Конфліктна ситуація – це критична точка. Тобто наявність суперечливих позицій, розбіжності сторін з будь-якого приводу. Це як сигнал про проблему. Конфліктна ситуація не завжди переходить в конфлікт. Вона переходить у конфлікт у разі порушення балансу інтересів учасників взаємодії. Для правильного розуміння і тлумачення конфліктів, їхньої сутності, особливостей, функцій, наслідків важливе значення має типологія, тобто розібратися, а які ж види конфліктів існують.
Як те різноманіття мають конфлікти, то така і різноманітна типологія конфліктів. Їх узагальнюють по різним критеріям. Так, наприклад, можна класифікувати конфлікти за характером об'єкта конфлікту. Це вони бувають нереалістичні або реалістичні. Звичайно, за критерієм результативності, деструктивні, конструктивні, за ступенем виразності, відкриті і найгірші приховані, за сферою прояву, політичні, економічні, соціальні, за спрямованістю впливу і розподілу повноважень, що можна продемонструвати у роботі закладів освіти. Да? Це горизонтальний конфлікт, вертикальний конфлікт або змішаний. Але оскільки конфлікт завжди передбачає участь сторін, найбільш фундаментальною є класифікація конфлікту за кількістю сторін, що беруть участь у ньому. І це, от також ви бачите на екрані, це, по-перше, внутрішньоособистісний конфлікт, його виділяють окремо, це зіткнення всередині особистості, рівних за силою або протилежно спрямованих мотивів, потреб, інтересів. Носій внутрішньоособистісного конфлікту – сама особистість. Зміст цього конфлікту виражається в гострих негативних переживаннях особистості, породжених її суперечливим прагненням. Міжособистісні конфлікти – це сутичка між окремими індивідами в процесі їх соціальної і психологічної взаємодії. Це один із найбільш розповсюджених видів конфліктів. У міжособистісному конфлікті велике значення мають особистісні якості людей, їх психічні, соціально-психологічні і моральні характеристики. У цьому зв'язку часто говорять про сумісність, да? Міжособистісну сумісність або несумісність людей, як і у колективі. Учительському, як і в колективі учнівському або у нашому житті. І це сумісність або несумісність людей відіграє найважливішу роль у міжособистісному спілкуванні. Буває конфлікт між особистістю і групою. Він має багато спільного з міжособистісним конфліктом, але він більш багатоплановий, тому що група містить в собі цілу систему відносин. Вона певним чином організована. В ній, як правильно, є формальний, часто неформальний лідер, координаційна і субординаційна структура. Тому потенційна можливість конфлікту у групі зростає у рази. Ну і міжгруповий конфлікт виникає при зіткненні інтересів різних соціальних груп. Різний рівень соціальних груп має свої особливості виникнення конфлікту, способів їхнього вирішення. Ще виділяють окремо організаційні конфлікти, конфлікти інтересів. І можна продовжувати дуже багато, скільки вчених, стільки і думок. Хочу зупинитися окремо на конструктивних та деструктивних конфліктах. Тому що ознаки і конструктивного, і деструктивного конфлікту ви бачите на екрані, це конструктивний конфлікт, він асоціюється з позитивним конфліктом. Тому що при ньому групи, де вони відбуваються, зберігають свою цілісність, а відносини між членами – характер співробітництва, кооперації. Конструктивний конфлікт є поштовхом, іноді поштовхом до сучасних змін, яких давно очікує та чи інша соціальна група, є поштовхом до творчості, для нових взаємовідносин, які відкривають нові горизонти. Деструктивний конфлікт, ознакою якою є, і ви також бачите, і він відволікає час і сили від вирішення більш важливих справ, викликає поведінку, що суперечить моральним нормам, поляризує позиції людей, посилює розбіжності у цінностях, провокує несприятні способи дій та поведінки. Деструктивні конфлікти, коли взаємини між людьми здобувають нецивілізовані форми, характер протистоянь, боротьби, що призводять до руйнування, а іноді і до розпаду організації. Встановити зразу на початку конфлікту, чи є він деструктивний чи конструктивний, складно. Це можна буде вирішити, коли ми вже маємо результат. Пропоную ще одне нескладне завдання, яке ми давайте виконаємо разом. Кожен нас, повторюю, має багатий освітянський досвід, і тому це буде, ну, як сигнальна картка для запам'ятовування, закріплення і відпочинку.
Ми бачимо на екрані завдання. Я не буду просити вас під'єднуватись. Попрацюємо у діалозі. Завдання таке: визначити, які варіанти належать до конструктивних та деструктивних шляхів вирішення конфлікту. Співвіднесіть назву з варіантом вирішення конфлікту. І відпрацюємо. Розрив відносин, як ви вважаєте, конструктивні чи деструктивні? Деструктивні. Деструктивні. Ой, Деструктивні, деструктивні. вірно. Загрози. Деструктивні. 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 Шукаємо, де у нас тут деструктивні. Поступка. Це конструктивний. Конструктивна. Компроміс. Конструктивний. Насильство. Деструктивний. Деструктивний. Грубість. Деструктивний. Деструктивний. Приниження. Деструктивний. Деструктивний. Співпраця. Конструктивний. Образа особистості. Деструктивний. Такі все, Деструктивний. да, недопустимі речі у нашому житті, які, на жаль, іноді трапляються. Гумор. Конструктивний. І у нас залишилось усвідомлення і врахування позицій сторін. Конструктивний. Конструктив. І відхід від вирішення проблем. От ми чудово з вами правильне рішення знайшли, і ми чудово попрацювали. Так, тепер наступає наступний етап, коли Тетяна Володимирівна повинна повернутися там, де була раніше. Як же його тепер закривати за цією планкою? І я хочу, поки Тетяна Володимирівна переключається, нагадати нашим колегам, щоб ви підписувалися на наш телеграм-канал, де ви зможете переглянути знов це відео ще раз, а також в описі пройти тестування за темою першого вектора, за сьогоднішньою темою, і далі отримати сертифікати. Тому заповнюю паузу такою корисною для всіх інформацією. Це як знахідка, Юлія Валерійовна. Так, демонстрація. Так, ну, повернулась. Повернулась, так? Повернулась. Так, все добре, Так, повний режим дякую. уже зробіть до кінця, да, бо ви вже не будете переключатися. Розглянемо ситуацію. У закладі освіти, будь-то садочок, чи, ну, нехай це буде школа, призначена за результатами конкурсу директор. Керівник амбіційний, має другу вищу освіту, як управлінець, тобто теоретично підготовлений. Керівник прийшов на посаду зі своїм баченням та розробленою стратегією розвитку закладу освіти. І всередині навчального року, коли приступив до виконання своїх обов'язків, розпочав активну діяльність щодо негайного впровадження нових інноваційних ідей. Не всі колеги підтримали такий стрімкий старт, скоріш не з причин несприйняття, бо в школі працюють сучасні обізнані вчителі, готові до змін, але колектив розділився. Питання: чи вже є конфлікт, чи ще конфліктна ситуація? Як ви вважаєте? Мабуть, що ситуація конфліктна, так? Ситуація, так, Так. яка буде залежати її розвиток, чи перейде вона в конфлікт, чи залишиться і буде розв'язана на цьому етапі від змін і саме управлінця, саме керівника. Я казала, що він обізнаний, активний, має намір бути, пройшов конкурс, тому це значить, що його підтримав колектив. І всі шанси для того, що конфліктна ситуація не перейде у стан конфлікту, є. Але якщо це все-таки конфлікт, то якщо ідентифікувати за типом по кількості сторін, як би ми його віднесли? Міжособистий, між особою та групою, внутрішньоособистий, даний приклад. Як ви вважаєте? Групповий, мабуть. Внутрішній Що? особистий є і між особистий. Ну, якщо дві команди розділились між груповими, мабуть.
Ну, Я це так, думаю, дві що команди розділили ще неявно, просто хтось підтримує, хтось ні. Я також думала, ну, я, в принципі, вважаю, що на цій стадії це можливо між особистістю, тобто ця ситуація доторкнулася до цієї ситуації весь колектив, і ніхто не може, то скоріш між особистістю і групою. Але все ж таки правильніше ідентифікувати дану ситуацію не як за участю кількості сторін, а все-таки відносити його до конфлікта в управлінні, організаційний конфлікт в управлінні. І це дуже такий, ну, серйозний конфлікт, який має два шляхи: або буде розв'язаний і принесе користь, розвиток і комфорт у роботі всьому колективу, або щось піде не так. Сказати, чи конструктивний він, чи деструктивний, ми не можемо. Чому не можемо? Тому що встановити конструктив чи деструктив ми можемо лише по завершенню, вже коли ми вийдемо із цього конфлікту. Управління колективом як один із найскладніших видів соціальних стосунків пов'язана з багатьма проблемами і протиріччями, які створюють передумови для конфліктів у цій сфері. Управління в освіті як складний процес включає в себе функції і планування, і мотивації, організації, контролю діяльності всіх учасників, забезпечення цілеспрямованої, скоординованої роботи як окремих учасників спільної праці, так і трудового колективу в цілому. У процесі такої роботи інтереси членів колективу не завжди збігаються, часто бувають протилежними, що і призводить до конфліктів. Основним є протиріччя між формальними груповими нормами, ну, можна сказати, бюрократичними правилами, нормативами, да, системи управління і потребами у свободи дій і самовираження суб'єктів управління, то, що також є законним і на сьогодні. Це основне протиріччя дає змогу виділити ряд інших: протиріччя кар'єри, підбору і розстановки кадрів, делегування повноважень, протиріччя, які пов'язані з порушенням функцій об'єктів управління, тощо. Конфлікти у сфері управління мають декілька форм прояву, але усі вони пов'язані з об'єктивним процесом дезорганізації в управлінській діяльності. Дезорганізація, тобто це такий стан управлінської взаємодії, при якому існуючі групові норми, адміністративно-бюрократичні правила приходять у невідповідність з новими умовами і факторами. Тобто умови змістовно змінюються, а правила і підходи – ні. Стан дезорганізації проявляється в різних формах боротьби між тими суб'єктами управління, які відстоюють застарілі форми управлінських відносин, і тими, хто виступає за їх приведення у відповідність до сучасних умов. У кінцевому підсумку така боротьба переходить у конфлікт, який може проходити в трьох основних формах – неузгодженість, напруженість, конфронтація. Неузгодженість – це відмова певних суб'єктів управління від приписаних шаблонів і норм поведінки. Неузгодженість як форма управлінського конфлікту характеризується свідомим порушенням узгоджених дій, пов'язаних з виконанням функцій управління. Це невиконання так чи інакше своїх обов'язків, легітимність яких у змінених умовах піддається сумніву, тобто не на порожньому місці. Напруженість – це більш гостра форма управлінського конфлікту, яка зачіпає підвалини існуючої системи управління. Вона характеризується різким зростанням свідомих порушень управлінських дій. І конфронтація – найгостріша форма управлінського конфлікту. Вона характеризується жорсткою конкуренцією на фронті кар'єрних спрямувань та застосування крайніх засобів і методів протиборства. Це організація групових протестів, підсиджування колег, звільнення суперників та інше. Конфронтація може призвести до розколу і ліквідації існуючої системи управління. З метою запобігання управлінським конфліктам керівникові будь-якого рангу важливо налагодити зворотній зв'язок з усіма ланками та об'єктами управління. Це важливо. Зворотній зв'язок з усіма ланками та об'єктами управління. Це перша необхідна умова запобігання конфліктам в управлінській
діяльності. Другою умовою є постійна корекція стилю, форм, методів та засобів управління з урахуванням конкретних умов, тобто здатність лідера, здатність управлінця переформатовуватись. Повертаючись до запропонованої ситуації, припустимо, що дезорганізація розпочалась, і це, ну, нехай буде неузгодженість або навіть напруженість, в залежності від того, як буде діяти керівник. Рухаючись далі, шукаємо відповіді на запитання, а які ж причини конфліктів і перш за все у закладах освіти? І ми підібрали декілька таких найважливіших нараз на наш розсуд. Це і розбіжність у цінностях та підходах. Тобто всі ланки, всі учасники освітнього процесу можуть мати зовсім різні погляди на те, як повинен виглядати освітній процес. Бо, як ми знаємо здавна, да, що як лікувати і як вчити, знають усі. Неоднакове розуміння ролей та відповідності. Це так, як управлінський прокол. Недостатня чіткість у визначенні ролей та відповідальності між вчителями, батьками, адміністрацією. І зразу хочеться сказати, що такою дуже, ну, якісною може допомога у цих питаннях і в цих причинах, да, їх подолання, це, звичайно, педагогіка партнерства з усіма її принципами і з усім її досвідом. Недостатня комунікація, тобто недостатня відкрита та ефективна комунікація між усіма зацікавленими сторонами, стресова ситуація, як на сьогодні, да, воєнний стан, це і наслідки перебування в окупації, втрата рідних, обстріли, виїзд до іншої держави, навчання у двох школах. І тут приховані такі найсерйозніші конфлікти. Це приховані конфлікти і внутрішні особистісні конфлікти, які іноді і рідним, і педагогам, і спеціалістам важко зразу виявити. Це, звичайно, причини, пов'язані з дітьми. Найстрашніша то булінг, так? Або інші проблеми. Це може бути і там травмування дитини, і стан дитини, в якому вона перебуває, а батьки не дають об'єктивної оцінки цьому стану, і також інші причини. Ну і, звичайно, недостатність ресурсів теж може бути причиною конфліктів у школі. Конфлікт відбувається, як же ми себе в ньому поведемо. Типовими стилями поведінки в конфліктних ситуаціях можна визначити, ну, хоча б ці, так? Конкуренція, уникнення, пристосування, співробітництво, компроміс. Трошки розшифруємо. Щоб кожен з нас щось виграв, кожен з нас повинен щось програти. І я думаю, ви здогадались, що це саме компроміс, коли сторони хочуть досягти згоди врегулювати відносини. Або такий принцип: щоб виграв я, ти теж повинен виграти. І це співробітництво, співпраця, де дії спрямовані на пошук рішення, що задовольняє обидві сторони, спільне обговорення розбіжностей. Наступний принцип: мені все рівно, виграєш ти чи програєш, але я знаю, що у цьому участь я не приймаю. І це така стратегія уникнення. Зазвичай реалізується, коли конфлікт не зачіпає прямих інтересів сторін і немає необхідності відстоювати свої права. Наступна стратегія: щоб ти виграв, я повинен програти. Стратегія пристосування. Вона полягає в тому, що сторони діють спільно, не відстоюючи при цьому власні інтереси з метою згладжування конфліктної ситуації та відновлення стабільної робочої обстановки. І я хочу сказати, що у роботі керівника дійсно працюють
оці всі стилі. І ця мудрість, яка комусь приходить з роками, хтось уже народився мудрим, да? І може працювати з первинів. І настільки важливо підібрати саме той стиль, не нехтуючи, не з компромісом, не пристосуванням, не уникненням, для того, щоб вийти з конфлікту, залишивши його конструктивним, який дасть поштовх для розвитку і колективу, і свого закладу. Вміння управляти конфліктами, як показує практичний досвід, одна з важливих компетентностей керівника, яка дає можливість бути ефективним та успішним менеджером та вести колектив закладу освіти до професійного освітянського успіху. Управління конфліктом – цілеспрямований, зумовлений об'єктивними законами вплив на динаміку конфлікту в інтересах розвитку або руйнування тієї соціальної системи, до якої має відношення конфлікт. Поговоримо про технології розв'язання конфліктів. Деякі науковці виділяють оці чотири. Інформаційні, тобто ліквідація дефіциту інформації, виключення помилкової інформації. Навіть хочу сказати з практики, навіть для попередження конфлікту дуже такий превентивний захід. Чим більше відкритий заклад освіти, наприклад, оновлюється сайт, да, дякуємо закону про освіту статті 30, висвітлюється в соцмережах про заходи та діяльність, звітування керівника перед громадськістю, своєчасне надання на відповіді, які б не були звернення, і інформування у групах цього рівня і класних, і шкільних про те, що залучається, проходить, відбувається у закладі. Тому, якщо до вас звертаються в цьому, доручіть тій людині, яка звертається, бути з вами, проінформуйте, розкажіть, поясніть, залучіть його до своєї команди, використовуючи ті технології, які ви маєте у своєму арсеналі. І одна з найважливіших – це комунікативні, да, технології, організація спілкування між суб'єктами конфліктної взаємодії або залучення третьої сторони. Тому що найголовніше, найперше, що на практиці діє, у більшості конфліктних ситуацій, які складаються, я не кажу про конфлікти, я поки десь кажу про конфліктні ситуації, це вміння вислухати, слухати, почути, що тобі кажуть, і прийняти до відома. Іноді людина, яка звертається на емоції, і просто достатньо, щоб її вислухали, віднесли з розумінням, і конфлікт буде вирішено і не піде далі продовжуватись і нарощуватись. Соціально-психологічна робота з неформальними лідерами і мікрогрупами. Організаційні також надважливі. Це розв'язування кадрових питань, використання методів стимулювання, перерозподіл функціональних обов'язків. Тобто, тримаючи руку на пульсі, потрібно не боятися змінювати своє рішення, яке ти прийняв, і ти маєш право, якщо воно було неефективне, керівник має і зобов'язаний визнати, що його рішення було неефективним, і прийняти рішення, яке змінить ситуацію на краще і не допустить розповсюдження, ескалацію конфлікту. Зокрема, керівник повинен володіти різноманітними формами впливу на підлеглих. Це і прямий вплив, наказ, розпорядження, інше доручення. Вплив через мотиви та стимули, стимулювання потреб та інтересів з метою бажаної поведінки і діяльності. Вплив через систему цінностей, виховання, освіти, засоби масової інформації. Вплив через навколишнє середовище соціальне. Це зміна умов праці, статусу в організації, система взаємодій тощо. Ну, трошки втомилися, так? Да? Так от, чи є все ж таки готові алгоритми і як вони діють у різних ситуаціях? Давайте трошки відпочинемо і пограємось. Якщо в кого була можливість приготувати аркуш паперу, візьміть його до рук. Нехай це буде той аркуш, який вам не потрібен, який є.
І головне, будь ласка, ви чітко виконуйте мої інструкції. Взяли аркуш паперу, складаємо його вдвічі. Як вам? Хто вдоль, хто поперек, як вважаєте? Складіть аркуш паперу вдвічі ще раз. Тепер відриваємо, от як держите оцей складений аркуш, відриваємо правий верхній кут. Відірвали. Продовжуємо. Складаємо аркуш паперу вдвічі. Єдине, хто взяв аркуш паперу для ксероксну бумагу, її складно відривати. Склали вдвічі. Продовжуємо. Відриваємо аркуш паперу у правий верхній кут. Пробуємо, у кого аркуш паперу Отрізати можна, Тетяна Володимирівна? можна, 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 зв'язочкою, Лариса Олексіївна, Добре. гірочкою, так. Складаємо ще раз аркуш паперу і намагаємось, якщо папір дозволить, відірвати ще раз правий верхній кут. Тепер, мабуть, потрібна буде допомога Юлії Валеріївни, тобто вставочка. Я припиню демонстрацію. Прошу вас, ну, хто має можливість, увімкнути камеру і показати, що ми отримали. Якщо хтось це з нами робив. От вона, бачиш? О, бач, як гарненько. Зверніть увагу, шановні колеги, правила були одні, дії ми робили одні. Але завдання одне, але кожен по-різному його виконав, хоча ми всі відривали правий верхній кут. От так і виходів із конфліктних ситуацій є багато, інструментів багато. Головне грамотно підібрати, ми можемо використовувати, скільки нас, стільки і рішень ми можемо приймати. Повертаюсь до демонстрації. От тут я була. Рухаємось далі. От ми перейшли про те, що казала, різні способи вирішення конфліктів. Способи вирішення конфліктів безліч. Такий потужний інструмент, як медитація, да? Переговори, консенсус, компроміс, згладжування, діалог, який оберете ви, залежить від вашої майстерності і використання обраного способу і ваших пріоритетів у спілкуванні. Як я бачу для себе, по-перше, вміння вислухати, слухати, почути. Окрім ефективних способів конфліктів, у нас є приклади, ми можемо навести приклади, шляхи неефективного вирішення конфліктів. І це, думаю, що ви погодитесь зі мною, що це і ігнорування проблеми, перенесення проблеми, застосування сили, маскуючі компроміси, тобто компроміси, які нібито вирішують проблему, публічні розбірки. Але ж то також є все формування нашого досвіду, бо від теорії до практики іноді дуже довгий шлях. Як варіант, особистість після застосування неефективного методу проаналізувала, внесла корективи у подальше професійне спілкування, бо людина спроможна змінюватись та розвиватись. Тому що іноді навіть вдала вибрана стратегія, що спрацювала для однієї ситуації, може дати зовсім неочікуваний протилежний ефект у іншій. І ми з вами підійшли до ролі керівника в управлінні конфліктами. І перше, головне питання. А хто керівник у конфлікті? Керівник-посередник чи керівник-суб'єкт? І у відповідності від того, яку роль
буде виконувати керівник, і будуть далі направлені його дії, і стільки подолати йому потрібно цих перешкод для того, щоб вийти з конфлікту достойно, в першу чергу для підлеглих, для його осіб, для всього колективу і для нього, як для керівника. Які є інструменти у керівника? Ну, по-перше, розуміння джерел конфліктів, активне слухання сторін, сприяння вирішенню проблем і, звичайно, забезпечення підтримки після конфлікту. Бо мудрий чоловік завжди знайде спосіб, щоб не розпочати війну. Перед тим, як завершити свій виступ, я почекаю, може, у вас будуть питання, і хочу ще продемонструвати вам наш інтелектуальний продукт. Це сумісний наш інтелектуальний продукт, тому що створенням IntellectCard 54-та школа займалась уже, мабуть, з 11-го року, да? І стільки є шедеврів у наших колег. І от весь сьогоднішній, до речі, тут ми маємо посилання у презентації на наші контакти шкільні. Так, зупиняємо презентацію, вийти з вами. Бачите, як у вас вже добре виходить. Та отож, що то я між опірою і гуглом брожу. Вам треба вашу картиночку, так? Да, Ви її не її. відкривали задовго? Та я ж відкривала, але ж я не Ага, о, бачу. бачимо, бачимо. Головне, що у мене ж це заховано, під «Ета конференція записується». Так, Така але у вас. це треба забрати. Так. Ми створили інтелект-карти, в які ми вклали, ну, весь той матеріал, який переробили. Переробили матеріала, і мені допомагали колеги дуже багато. Ця карта називається «Конфлікт», і тут у нас, кому цікаво, вона буде у доступності, можна користатись для себе, як така підказочка, як опорний конспект. Тут у нас все про конфлікти, що таке конфлікт, конфліктогени, приклади, види, причини, типові стилі поведінки. І ще інша карта. Так, тепер інша карта. Так, вийду, відкрию. Все це буде завантажено на Google Диск. Да. Тетяна Володимирівна надасть мені ці матеріали. Ми все завантажимо на інфоресурс. Все це буде доступно, і Так, карти, і все. інша карта з'явилась, друга карта, так? Так, управління конфліктами. Управління конфліктами, так, це теж, це друга частина виступу, і тут теж все покладено у цю карту. Це систематизовано, так. Так. Дуже цікаво. Так що я зупиняю показ, перепрошую за технічні, які були неполадки, і чекаю на ваші запитання. Будь ласка. Ну, мабуть, я почну все ж таки зі слів подяки. Я хочу висловити щиру подяку пані Тетяні за таке змістовне, надзвичайно цікаве, науково, до речі, обґрунтоване і підкріплене практичними завданнями заняття з пошуку різних способів розв'язання та профілактики конфліктів. Ваші знання, досвід та вміння розкрити складні теми в такий доступний спосіб в мене, наприклад, залишили невимовно позитивне враження. Ваша Дякую. експертиза в цій області є дуже цінною, і ви вміло передали свої знання всім учасникам заняття. Може, ще хоче хтось висловитися, будь ласка. Коментар, запитання, пропозиції. Слухаємо вас. Тиша Так, така. дуже було корисно, Можна? да, дуже було корисно. Дякуємо Тетяні Володимирівні за її
такий потужний, да, заряд про те, що потрібно у всіх випадках конфліктних ситуаціях знаходити позитивне рішення і намагатися згладжувати всі ці конфліктні ситуації, щоб не доводити до конфліктів, да, не тільки міжособистісних, а й групових. Дякуємо Тетяні Володимирівні. І за те, що вона вміле керує своїм колективом, у якому дійсно всі ну, такі ситуації, якщо, не дай Боже, трапляються так, то вирішуються вони швидко. Дякуємо, Тетяна Володимирівна. Дякуємо. Дякую, пані Ірина. Будь ласка, пані Галина хотіла сказати. Да, доброго дня, шановні колеги. Я хотіла подякувати Тетяні Володимирівні за такий змістовний, ґрунтовний теоретичний виступ, але працюючи разом з цим директором Тетяною Володимирівною 2 роки, я, чесно кажучи, я не побачила за 2 роки жодного конфлікту. Тим паче, що вона така особистість, що в неї ну, взагалі немає конфліктів. Добра, така Та то вони в нас м'яка, приховані. чемна. Ну, людина, і тому я думаю, що вона так змістовно і пояснила конфлікт, тому що в колективі 54-ї школи я з таким не стикалася. Ще раз дякую за виступ. І вам дякую, Галина Володимирівна. Дякую за добрі Тому слова. В неї нема конфлікти, тому що вона володіє аспектами конфліктології Так, і тепер знає, так. як Чи не математика? Краще говорити про математику, ніж про як то конфлікти. кажуть, своєчасно у зародиші, щоб цього і не сталося. Бо доводити до Дякую. суперечності, вони ж завжди є, а ось доводити до конфліктів краще не треба, бо може перерости в будь-що. Ну, Є ви ще знаєте, якісь що якщо коментарі? немає конфлікту, перевірте, а чи є у вас пульс. Так воно ж так і є у житті. Ні, ну Хочу вам суперечності додати. є. Будь ласка, пані Хочу доєднатися до попередніх виступаючих з приводу того, що ми з Тетяною Володимирівною вже працюємо багато років, і дійсно в нашій школі, якщо він тільки хоче зародитися, цей конфлікт, він вирішується нашим керівником дуже майстерно. То дякую вам за доповідь, дякую вам за вміння розв'язувати і не допускати конфліктів. Дякую. Зараз вийде це як підстава. Всі в члени одного колективу хвалять директора. Ну це ж правда, ну це ж правда. Вони за вас всі переживають. Це дуже одну добре. Одну хвилиночку уваги. Дякую, Ольга. Я теж пару слів хочу сказати. Це справді, колеги, Тетяна Володимирівна не тільки чудовий теоретик, вона практик. Неправда, що конфліктів не було. Були у нас дуже конфліктні батьки, але конфлікт не виходить за межі школи. І зараз Тетяна Володимирівна стільки часу приділяє кожному годинами, розмовляючи із батьками і доводячи, і так далі. Тому це справжній професіоналізм, і це ота людяність, мабуть, яка повинна бути у кожного керівника на першому місці. Тому це не просто якісь слова. Ми маємо з чим порівняти. Маємо тут колеги по 40 років і більше стажу. Ми працювали з різними керівниками. І тому можемо з упевненістю сказати, що таких керівників, дай Бог, кожній школі. Дякую. Конфлікти Дякуємо. Дякуємо. Розв'язуються. Пані Дякую. Ірина. Дякую. Я ще раз хочу сказати велике спасибі, пані Тетяне, за ваш вклад у наше професійне зростання та розвиток. А наостанок, на кінець нашого заходу, я всім нагадую, що відеозапис 3-го заняття ви зможете переглянути у вільний час на YouTube-каналі каналі Маріупольського центру професійного розвитку. Не забудьте поставити оцінку «Подобається». Підписатися, як казала Юлія Валерівна, на канал YouTube МЦПР, додати коментар і для отримання 2 астрономічних годин підвищення кваліфікації за наданим посиланням під цим відео заповнити форму зворотного зв'язку, у якій будуть надані кілька, повірте, нескладних тестових запитань. Ми надзвичайно раді, що ви були з нами.
Наступні зустрічі у межах реалізації вектора номер 1 «Мистецтво управління та лідерство. Системні підходи» ми плануємо у квітні. У квітні так сталося, що буде два заняття, бо ми планували у червні, але з червня переносимо на квітень, щоб у червні я вже могла виписати всім сертифікати за першу частину вектора номер 1. Хочу вам анонсувати, що наступне заняття в нас 12 квітня. Директорка Маріупольської гімназії зі структурним підрозділом початкової школи номер 42 Воровий Ольга Сергійовна розповість про нормативно-правове забезпечення адміністративної діяльності керівника. А 22 квітня директорка Маріупольської спеціалізованої школи номер 66 Ровицька Наталія Юрівна поділиться досвідом щодо внутрішньої системи забезпечення якості освіти, самооцінювання закладу освіти, ефективний інструмент підвищення управлінської діяльності. І наостанок, мої шановні, я дуже рада всіх була бачити. Усім бажаємо подальших професійних успіхів, реалізації нових задумів, творчого натхнення та нових здобутків. Ну і найголовніше, прекрасно всі розуміють, переможного нам року, мирного неба і світлих надій та сподівань. До нових зустрічей, до побачення. До побачення. Щиро дякую.